На Миколаївщині зафіксували ще 2 випадки захворювання на коронавірус. У Южноукраїнську половина людей з COVID-19 – працівники атомної електростанції. Вітаю! В ефірі новини на UA: Миколаїв. У студії Володимир Степанов. На Миколаївщині 19 людей, у яких діагностували COVID-19, одужали. Протягом доби в області підтвердили ще 2 випадки інфікування. Вчора ввечері помер житель Доманівщини. Цей летальний випадок став 5-м на Миколаївщині. Про це телефоном розповіла речниця штабу з протидії коронавірусу Валерія Котовська. Станом на 5 травня в Миколаївській області зареєстровано 165 випадків COVID, що в порівнянні з минулою добою на 2 випадки більше. Як і вчора, кількість збільшилася в нас в місті Южноукраїнську та в Новоодеському районі. На сьогодні в нас є ще 1 померла особа. Це чоловік із Доманівського району, 60-го року народження, і помер він вчора ввечері. Госпіталізували його з діагнозом пневмонія у важкому перебігу. Та в нього також була дихальна недостатність, тому він був у важкому стані. І 21 числа в нього взяли аналіз на ковід, 22-го він дав позитивний результат, і 4 травня він помер. В Южноукраїнську протягом доби підтвердився 1 новий випадок захворювання на COVID-19. Загалом там 24 хворих. Серед них 12 – працівники атомної електростанції. Числа контактних, це нікуди від цього не дінеться. Але, дивіться, у нас всі проходять, за виключенням одного, який в Миколаєві, так? Більш-менш легка форма, їх половина знаходиться по своїм квартирам, так? Під доглядом лікарів. По атомній електростанції. Оперативний персонал геть ізольований у них, так? Він живе окремо. У нас там така загородна резиденція є. Вони знаходяться на реальній обсервації, так? І їх окремо возять, це оперативний персонал. В частині іншого персоналу атомної електростанції, ті, які живуть за межами міста, вони лишились, так? Знаходяться теж на певній обсервації, віддалено працюють. Інший персонал, який живе на території міста, він їздить, дозволили, у кого є транспорт, він легковим транспортом добирається на станцію, всі інші автобусами. У 12 працівників був підтверджений діагноз коронавірус. Із них 4 – це так звані, скажімо, нульові пацієнти. Тобто їх виявили в інфекційній нашій лікарні, попередньо був діагноз пневмонія, провели аналізи, виявилось, що це коронавірус. Ну, потім ми екстрено зібрали штат, відпрацювали контактних осіб, і також, якби, ну, згідно 722-го наказу Мозовського, і також одночасно відсторонили у контактних осіб їх контактних, щоб не допустити розповсюдження хвороби, інфікування. Значить, вийшло у нас 95 працівників, всіх направили на самоізоляцію, організували забор спільно, ну, з лікарні, лікарня забирала матеріал на ПЦР-тести, також домовились, ну, з лабораторією Миколаївської обласної, щоб оперативно максимально відреагували, щоб ми тут швидко змогли прийняти рішення. І у 8 контактних підтвердився також коронавірус. У деяких з них взагалі не було симптомів. У медичних закладах на Миколаївщині закінчуються швидкісні тести на коронавірус. Систем полімеразної ланцюгової реакції вдосталь, розповів голова Миколаївського обласного штабу з протидії коронавірусу Олександр Ігнатенков. У деяких лікувальних закладах вже їх починає не вистачати, бо зникає необхідність. Якщо брати за ПЛР говорити, то на сьогоднішній день поки що в достатній кількості. Але ж у нас немає поки що такого зривного і підпроцесу, у нас досить все спокійно. От на сьогоднішній день, я кажу так, що нам вистачає. Навіть з урахуванням того, що міністерство зараз внесло деякі поправки в наказ по профілактиці ковіду, і кожні 5 днів треба буде обстежувати медичних працівників. І на них у нас хватає на сьогоднішній день. На цьому у мене все. Розширений випуск новин дивіться о 19:00. До зустрічі!